Добрий вечір. Це тема дня. І сьогодні ми поговоримо про ситуацію в спортивному комплексі «Надія». Нагадаємо, що вранці 24 жовтня у зв'язку з ремонтом даху дощем затопила дорогий паркет баскетбольного полю. Про це повідомив відділ інформаційного забезпечення Миколаївської міської ради. Скільки триватиме ремонт в спорткомплексі «Надія» і як вплине на спортивне життя міста, дізнаємось у нашого сьогоднішнього гостя. В студії начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Роман Бохін. Роман Степанович, я вас вітаю в нашій студії. Глядачам я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі, і свої запитання ви можете поставити за телефоном 76 92 33. У вівторок, 30 жовтня, на території спорткомплексу «Надія» відбулось виїзне засідання, під час якого міський голова Олександр Сенкевич, його заступники Юрій Степанець та Юрій Адрієнко, начальник управління капітального будівництва Миколаївської міської ради Роман Бохін, наш сьогоднішній спікер, керівництво баскетбольних клубів «Миколаїв» та «Ніко Баскет», представники підприємства-підрядника «Голден Бут» обговорили деталі та етапи ремонту будівлі спорткомплексу «Надія». Ремонтні роботи планують закінчити до кінця 2019 року. Як це вплине на тренування та ігри баскетбольних команд у матеріалі Світлани Кльосової? Будь ласка. Баскетбольная команда «Ніко Баскет» не сможет ни тренироваться, ни играть в этом зале. Баскетбольна команда «Ніко Баскет» не зможе ні тренуватися, ні грати в цьому залі. Для мене це найбільша проблема. У місті немає більше сертифікованих залів, в яких можна грати. І, на жаль, дуже мало залів, в яких можна тренуватися. Вони переповнені. Тому наша команда потрапляє в дуже складне становище, поки ми не бачимо виходу з нього. З понеділка, 5 листопада, усі тренування та ігри у спорткомплексі офіційно припиняться. У залі підійматимуть паркет та встановлюватимуть будівельні ліси для ремонту покрівлі. Є дві причини. Перша причина – це для визначення об'єктивної повної картини затоплення, для того, щоб ми могли визначити, ну і не ми, а експерти могли визначити шкоду, яка завдана цьому покриттю, визначити детально місця затікання. Наступне питання – це сам факт встановлення факту належного там майна. Значить, у нас, ну, в будь-якому випадку, для того, щоб встановлювати там конструкції, які дозволять будівельникам доступ до будівлі, або вишки там відповідні спеціальні, необхідно, ну, вони не можуть бути влаштовані безпосередньо на паркет. У баскетбольному залі тренуються 4 команди міста. «Ніко Баскет» – одна з них. Гравці відпрацьовують китки. 31-річний Роман Гуменюк грає в команді 2 роки. У нас на вищу лігу приходило дуже багато людей, у нас з'явилися свої фани, вболівальники. Якщо ми прийдемо в зал, в якому вміщається 100 людей, то всі наші фани просто не помістяться в той зал. Тому, звичайно, ми страждаємо. Я вже не кажу про те, що у нас не буде свого залу. Да? Тобто зал, в якому у нас тут є тренажерка. Є офіс, є роздягальні, в якій ми постійно переодягаємося. Коли ми перейдемо в інший зал, це, ну, понеділок в одному залі, вівторок в іншому залі, в середу, в третьому. Це тренування одне з останніх у цьому залі. 3 та 4 листопада у спорткомплексі відбудеться гра «Ніко Баскет» Кремінь. Тренування будуть ще до 4 числа, але з 5 всі тренування закінчаться і ми підемо десь, можливо, НУК, можливо, інші якісь заклади. Зараз вирішуємо це питання. Тренуються у залі спортсмени муніципального баскетбольного клубу «Миколаїв». Попереду в них 12 ігор. Готуватися до них ніде. Завжди легше виступати, грати в цьому залі, в якому тренуєшся. Тому зараз ми будемо, ще раз кажу, будемо тренуватися в інших залах, в залах інститутів, яких шкіл, можливо, не знаю, поки що сказати. А грати фактично на майданчику суперника, на виїзному майданчику. В першу чергу ми думаємо про наших вболівальників, які не будуть мати можливості їздити на наші, нібито фактично, домашні матчі, але на іншому майданчику. Начальник управління капітального будівництва Роман Бохін розповів, ремонт покрівлі триватиме до 1 квітня. До кінця 2019 року заплановані роботи з модернізації будівлі спорткомплексу, ремонт внутрішніх приміщень.
На даний час ті роботи по укладному договору з підрядною організацією – це є утеплення, влаштування фасаду будівлі, заміна вікон дверних пройомів, заміна системи опалення, влаштування санвузлів для маломобільних груп населення і покрівля з підсиленням конструкції, її утеплення і влаштування покрівлі. Це тема дня, і сьогодні ми обговорюємо ситуацію, яка склалася в спортивному комплексі «Надія». Роман Степанович, будь ласка, переглядаючи цей відеоматеріал Світлани Кльосової, моєї колеги, виникає питання, чому тільки зараз почали ремонт даху? Адже восени, як звісно, починаються дощі і негода. Ну, хочу сказати, що підставою для проведення будівельних робіт є наявність відповідного дозволу. Цей дозвіл ми отримали 11.09 і відразу ж була скликана нараду, і з наступного ж дня розпочали виконувати будівельні роботи. До отримання дозволу, звичайно, передує там ціла, скажімо так, процедура виписана в нормативно-правових актах. Необхідно провести тендер, необхідно укласти договір, зареєструвати його в казначействі, потім зібрати документи, ну і не тільки договір підряду, договір технічного нагляду, авторського нагляду, зібрати документи, віднаправити їх на отримання дозволу. Дозвіл цей на будівлю, яка за класом наслідків належить до будівлі СС-3, це значний клас наслідків, видає Державна архітектурно-будівельна інспекція України у місті Києві. Ну, значить, СС-3 також не випадково. Я ще повернусь до цього питання, що не випадково такий клас наслідків. Там в цьому об'єкті виконуються складні інженерно-технічні роботи, і виконання їх повинно виконувати, скажімо так, також по певній технології і в строки, які ми запланували. Роботи, які ми запланували, були заплановані на етапі укладення договору в червні місяці, приступили, ще раз повторюсь, ми них до вересня, у вересні. Раніше з юридичних підстав приступати до виконання робіт ми не мали. І буквально на першій нараді, яка відбулася, підрядник відразу поставив питання про необхідність закриття залу. Тому ми бачимо зараз і сюжет, який ви відзняли. Звісно, це погано, що немає більш такої будівлі спортивного призначення. І, на жаль, немає баскетболістам нашим, де тренуватися. Але є будівельний процес, є ризики, є охорона праці, є техніка безпеки, яку потрібно дотримуватися, є правила, державні будівельні норми, які визначають порядок проведення цих будівельних робіт і ризикувати не лише майном, так, як зараз показала практика і цей прикрий інцидент, а життям і здоров'ям людей, які там знаходяться, ну, ні я не можу, ні підрядник. І брати на себе відповідальність виконувати будівельно-ремонтні роботи в умовах діючої, скажімо, будівлі, експлуатації за призначенням просто було неможливо. Розглядалися різні варіанти, щоб не закривати, виконувати, допустимо, половину покрівлі в цьому році, так, залишити на наступний рік. Ну, але це технічно просто неможливо. Не можна залишати, в нашому випадку, не можна було би залишати половину покрівлі, оскільки необхідно підсилювати несучі конструкції, плити накриття. І саме в зонах, де місце сидіння глядачів, і в зонах, де безпосередньо відбуваються баскетбольні матчі, там є плити накриття, які потрібно підсилювати. Без доступу на територію майданчика спортивного виконати ці роботи просто неможливо. Ми переглядали, ще раз кажу, неодноразово консультувалися з експертами, яким чином можна, виконавши, скажімо так, з іншої технології, в тому числі внести зміни в проєкт, відкоригувати його і виконати роботи по іншій технології, яка б, скажімо так, без доступу з території спортивного майданчика. На жаль, це не виявилось неможливо. Тому
Звичайно, що погано, що ми його закриваємо, але не закривати ми його не могли. І повідомлені були в тому числі і команди, і адміністрація школи. Адміністрація школи швидше, команди трошки пізніше, але ну, з 23 вересня, я вам можу сказати, з 3-25, нам проводились часто наради, були проінформовані клуби про те, що необхідно закривати експлуатацію будівлі. І навіть от зараз ті роботи, які там виконуються, от вони начебто так не в виконуються не в на баскетбольному майданчику, так, а це демонтаж вікон, дверей. Ну, зрозуміло, ну як ми демонтуємо великі конструкції, так, і туди знаходять люди, заходять, виходять. Ну, це не нормальний процес. Тому зараз підрядник встановив там охорону, встановлює контрольну пропускну систему. І знаходження на об'єкті це відповідальність в першу чергу підрядника, ну і управління капітального будівництва як замовника. Втім, завтра і післязавтра там будуть відбуватись ігри. Да, це цікаве питання. Ну, ініціатива щодо проведення завтра спортивних заходів, завтра післязавтра спортивних заходів вийшла від пана Боброва. А ми розглянули це питання в тому числі на виїзній нараді на спорткомплексі під головуванням мера. Скажемо, відверто скажу, був проти підрядник будь-яких там заходів, ну, але прийнято рішення міською радою, я його, скажімо так, у листі направив на технічний нагляд і на генпідрядника, завтра і післязавтра технагляд ну, вже виніс, на завтра і післязавтра зупинено виконання робіт на об'єкті, і на цих два дні будівельний майданчик повернено назад школі, адміністрації спортивної школи. Незважаючи на те, що пошкоджено паркет баскетбольного поля, це ж теж небезпечно? Ну, я не експерт саме, скажімо так, в спортивних покриттях, ну, я думаю, якщо команди приймають рішення проводити там спортивні заходи, так, і вони вважають, що вони можуть там проводити ці спортивні заходи, ну, напевно, вони дивляться на то спортивне покриття і його стан, в якому воно знаходиться. Роман Степанович, скажіть, будь ласка, з чого ви плануєте почати ремонт будівлі саме спорткомплексу «Надія»? Ну, він же розпочатий. Він вже розпочатий, але перші ваші кроки, вони зроблені, а далі? На цей рік заплановано виконання робіт основної частини покрівлі. Повне накриття основної частини покрівлі. Заміна вікон дверних пройомів вхідних груп і виконання робіт з капітального ремонту санвузлів для маломобільних груп населення. Це весь перелік робіт на цей рік. На наступний рік у нас заплановано покрівлі двох прибудов, система опалення і утеплення і влаштування нового фасаду на спортивному комплексу «Надія». Ремонт даху передбачає зведення лісів, а для цього потрібен демонтаж паркету, дорогого паркету, як вже зазначено у сюжеті. І, будь ласка, які гарантії, що його не пошкодить остаточно, адже паркет після затоплення вже дав перші тріщини? Паркет належить приватному товариству, називається це товариство «Інвентар Баскет». Після того, коли ми виявили цей факт, було скликано нараду і включено представника цього товариства до складу нашої робочої групи, яка зараз визначає причини протікання, встановлює вину кожного учасника будівництва. І зараз питання демонтажу вирішується безпосередньо власником цього майна. Ми запропонували ну, зі своєї сторони допомогу підрядної організації. Зараз власник майна вирішує, яким чином, в які строки він буде демонтувати це покриття. Але це не буде зроблено силами управління капітального будівництва, оскільки в нас такі кошти не передбачено ні в кошторисі. Ну і, в принципі, ми не маємо правових підстав для того, щоб демонтувати це майно. В сюжеті я говорив, що його в будь-якому випадку необхідно демонтувати, тому що, по-перше, дасть змогу його просушити. В будь-якому разі демонтувати, так? Так, ну, принаймні, тут, ну, навіть якби це, ну, скажімо так, це було б там комунальне майно, це було б там передбачено, нам треба було його демонтувати для того, щоб його принаймні просушити і привезти його в нормальний стан, це дерево, і його, ну, воно зараз знаходиться, воно зжалося, відсутній деформаційний шов зараз в місці, воно піднялося, на нього постійно
діють чинники зовнішні, і просто з кожним, скажімо, ну, просто погіршує свої експлуатаційні властивості. Думаю, ще раз кажу, рішення про проведення і ініціатива – це проведення спортивних заходів на цьому паркеті, це рішення спортивних клубів. Вони таке рішення приймають, і як власник, який дав їм дозвіл на це, він також повинен розуміти ці наслідки, які може бути мати для покриття. Тобто, скажімо так, без проведення цих заходів можна було би мінімізувати ті, скажімо, шкоду, яка завдана паркету. І питання відновлення, воно б пройшло би швидше і в коротші строки. А хто повинен відшкодувати вартість збитків після підрахунку? Зараз працює робота комісії. З цього питання досліджуються всі дії кожного і дії або бездіяльність кожного учасника. На даний час ми приходимо до висновку, що основна вина належить підрядній організації. Безперечно, є організація будівельного процесу на будівельному майданчику, і виконання робіт повинно проходити в певній послідовності. Згідно проєкту організації будівництва, виконання робіт здійснюється частинами. І підрядник повинен забезпечити так виконання цих робіт для того, щоб, відкриваючи частину покрівлі, закрити її повністю, в тому числі верхнім шаром, покриття, яке унеможливлює потрапляння вологи і є гідроізолюючою, і є гідроізолюючим шаром. А вони цього не зробили? Відбулося наступне. Значить, було розкрита більша частина, ніж це передбачено, в тому числі, ну, ніж це передбачено проектом виконання робіт і проектом організації будівництва. Нижній шар покрівлі – це пароізоляція. Ми встановили, що генпідрядна організація влаштувала декілька цих шарів, тобто десь вони підстраховували себе, розуміючи, що можливе випадання атмосферних опадів, але пароізоляція, вона навіть не є гідроізоляцією, і вона не утримує атмосферні опади в тій кількості, які вони випали. Ще раз повторюся, це основна вина підрядної організації. Однак є ще потрібно встановлювати і вину інших учасників, яка там також була. Ми бачимо, що не в повну міру було, скажімо так, справилася система зливу стічних вод покрівлі. І та вода, яка стояла, в тому числі на відео, яке було видно, що вода стояла, вона не воронки, які там знаходилися, вона не йшла. І вона з покрівлі, такі, скажімо так, невеликі, ну, в одному місці більше, невеликі оці от утворення такі калюжі, да, а десь там, як говорили, і басейни, вони з покрівлі, ну, поки, скажімо так, примусово насосами не викачали воду підрядна організація, вона знаходилась на покрівлі. Це також буде відображено в роботі нашої комісії і під час вирішення питання відшкодування шкоди, я думаю, що вона також буде врахована. Хоча на даний момент підрядник погоджується відшкодувати. Тобто в даному випадку одний на нарадах. Тобто він згоден, що він повинен відшкодувати це, так. І, ну, на жаль, це будівельний процес. Є ті ризики, які підрядник, в тому числі, бере на себе. І він хотів швидше виконати роботи, безперечно, тому що швидше, скажімо так, більшу частину покрівлі верхній шар демонтувати, очистити, покласти новий шар, закласти утеплення. Ну, це було б йому швидше, ніж робити це частинами. Він взяв цей ризик на себе. І тому, звичайно, йому потрібно буде це все відшкодувати. От. Але ще раз кажу, що, ну, ці питання всі вони зараз вирішуються. Тобто поспішні висновки до рішення комісії я би також не хотів би робити. Ну, сам, але оскільки сам підрядник висловив свою думку, що він готовий це компенсувати, зараз, як на мене, потрібно власнику майна просто перейти з ним в офіційні відносини, підписати договори про відшкодування шкоди, провести експертизу паркету після його демонтажу і визначитися з порядком і розміром цієї шкоди, яка буде відшкодована. А як довго триватиме цей процес, поки йде проводить комісія своє розслідування? Значить, сьогодні ми продовжили роботу комісії. Є великий об'єм матеріалів, які до нас поступило. Ми відібрані пояснення цих учасників будівельного процесу, тому що, ну, якби замовник будівництва, це, ну, скажімо так, по великому рахунку, організатор цього будівельного процесу. Є ще технічний нагляд, є ще авторський нагляд. Є в нас в даному випадку адміністрація школи, на балансі якої знаходиться. Є власник паркету, як виявилося. І всі, ну, всі ці особи
клубу, вони зараз в роботі комісії активно працюють. І, ну, я думаю, на наступному тижні ми закінчимо роботу комісії. У зв'язку з ситуацією, яка склалася в спортивному комплексі «Надія», під зривом знаходиться баскетбольний сезон. Ми запросили до нас в студію президента баскетбольного клубу «Ніко Баскет» Андрія Черепанова, але він зараз знаходиться у відрядженні, і тому ми зв'язались з ним телефоном. Ось його коментар, будь ласка. Мені, як особі, яка свого часу була причетна до придбання цього паркетного покриття, як, до речі, і іншого баскетбольного інвентаря, яким сьогодні обладнана спортшкола «Надія», як стороні, яка дійсно несе матеріальні збитки, доволі важко зберігати спокій і утриматися від звинувачень на адресу чи то замовника такого ремонту, на адресу підрядника або конкретного посадовця. Але ж я спробую бути якомога об'єктивним на дані свого бачення того, що сталося. Маю сказати, що ті чисельні спекуляції, а саме обвинувачення власника паркету в його пошкодженні, нібито покриття вчасно не було прибрано, нібито паркет після намокання набув ще більшої якості, нібито це суто господарський конфлікт двох приватних суб'єктів, а структури і підрозділи міської влади тут і до чого. Все це не що інше, як спроби відійти від відповідальності, виправдати власну безвідповідальність і брак фаху. Водночас зовсім недоторкано є тема вчасності проведення тендерів на виконання цього ремонту. Немає відповіді на питання, чому узгодження і дозвіл на початок робіт тривали аж до вересня, замість того, щоб почати виконання робіт вже в травні, під час шкільних канікул і коли закінчився чемпіонат з баскетболу. Чому не було враховано побажання керівництва школи і баскетбольних клубів не починати ремонт даху восени? Є багато питань, на які посадовці уникають прямої відповіді. Втім, гучно лунають заяви, що все це заради покращення умов заняття спортом, заради підвищення якості змагань. Чи справді це є мотивацією таких дій? Вважаю, що ні. Але ж сьогодні ми вимушені демонтувати паркет. Але я підкреслюю, це не головне. Головне те, що невідомо, де наші баскетбольні професійні і аматорські команди будуть проводити домашні ігри. Як довго це триватиме, ніхто не знає і ніяких гарантій сьогодні не дає. І тут зовсім немає значення, чи є паркет у залі, чи його немає, кому він належить, чи то приватній структурі, чи державній установі. І наприкінці хотів би сказати таке. Що таке так зване освоєння бюджетних коштів в реаліях України, нам це відомо. Чи є місто Миколаїв в цьому сенсі якимось чудовим винятком і надія згідно написаних загальних правил освоєння бюджету, я не впевнений. Мабуть, це все, що я маю сказати вам стосовно цього випадку. Роман Степанович, будь ласка, якщо у вас є коментар щодо коментаря Андрія Черепанова, будь ласка. Ну, шкода, що пана Черепанова зараз він відсутній. Не встиг повернутися. Так, що він так дуже зайнятий. Тому я би, ну, скажімо, не хотів би коментувати за його відсутності. Це буде не дуже коректно. Представник власника паркету включений до роботи комісії. Ще раз повторюсь, всі ми враховуємо думки, всі документи, всі матеріали, на підставі яких всі будуть подані сторонами, ми прийдемо всі до єдиного висновку. Всі члени комісії прийдуть до цього висновку. І якщо лишиться окрема думка кожного члена комісії, він так само її може туди долучити. І я говорив на апаратній нараді міському голові, що результати нашої роботи будуть надіслані в управління капітального будівництва, Міністерства регіонального розвитку і будівництва. Мені немає що приховувати. Я хочу навпаки, щоб ця ситуація така, ну, серйозна, вона була досліджена з усіх сторін. Це прикро, що там не грають баскетболісти. Але я
хочу, щоб всі почули, будівельний процес передбачав закриття експлуатації залу. І до цього потрібно було всім підготуватися. Я розумію пана Черепанова, який переживає за своє майно і за неможливість грати баскетболістам, займатися своїм професійним спортом. Але ми повинні виконати ці будівельні роботи. Ми їх передбачали з літа цього року і приступили на наступний день після того, коли мали всі документи дозвільного характеру. І якщо можна, в нас вже не залишається часу, але пролунало питання, і Андрій Черепанов не знає, коли все це зробиться, щоб повернутися у спортивний комплекс «Надія». Будь ласка. Була узгоджена дата виїзні нараді під головування міського голови. До 1 квітня ми повинні виконати всі роботи, які унеможливлюють перебування спортсменів. Це всі роботи з підсилення несучих конструкцій. Роман Спанович, спасибі, що ви завітали до нашої студії. Сьогодні ми обговорювали ситуацію спортивного комплексу «Надія». І з нами був Роман Бохін. На все добре.